Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 11 лютого, четвер. Це 715-й день анексії Криму. В Криму пройшли масові обшуки в будинках кримських татар. Обшуки проводили працівники ФСБ. Причиною нібито стали заяви невідомих громадян зі звинуваченнями в участі в забороненій в Криму організації Хізбут Тахрір. Серед обшуканих і член Кримської контактної групи з прав людини Емір Усейн Куку. Його і Арсена Халілова відвезли до ФСБ. Також затримали після обшуку Рустема Османова, але пізніше відпустили. До Бахтіяра Топузова увірвалися через вікна. Уламки скла полетіли на 3 його дітей, що спали в кімнаті. Мусліма Алієва, за словами дружини, відвезли до СІЗО. Також активісти бачили ще 2 затриманих, можливо, кримських татар в машині силовиків. Вчера и сегодня проводятся обыски в домах крымских татар, мусульман. Основной составляют это не какие-то общественные активисты, а люди, которые принято называть соблюдающими мусульманами. Одно из наиболее, наверное, приближенных к правде предположений в Фейсбуке на своей странице написал адвокат Эмир Курбетдинов о том, что правоохранители пытаются все-таки из крымских татар сделать неких тут радикалов, террористов и так далее. И это может быть продолжением того дела против 4 крымских татар, которых схватили в Севастополе, и они содержатся в СИЗО по статье об участии в террористической организации. Віце-президент Конгресу кримських татар Ленур Ислямов прокоментував обшуки в будинках кримських татар. На його думку, це спосіб залякати народ, придушити інакомислення серед кримських татар. Російські окупанти хочуть зробити з кримських татар загального ворога. Певне кліше на кшталт осіб кавказької зовнішності в Росії. Это, как и было со времен Екатерины, это те самые обыски, психологическое давление на крымских татар. Для того, чтобы заглушить вообще любое проявление идентификатора крымско-татарского, так называемого. То есть для того, чтобы крымские татары перестали быть крымскими татарами, чтобы они испугались собственной национальности, чтобы они испугались выражать свою крымско-татарскость. Наш народ столько испытаний уже прошел в этом мире и столько всего уже видел, то, что и не сломился, даже тогда, когда это было КГБ, а не сегодняшнее ФСБ, не ЧИТА. А народ, закаленный в таких испытаниях, которые были в истории нашего народа, только сильнее станет. Все те, кто говорят, что вот крымские татары придут в Крым и будут его делать, будут резать головы русским, будут там устраивать какие-то там карательные операции, там, или это будет ИГИЛ, там, все такое прочее. Это тоже, это только мантра оккупанта для того, чтобы запугать и сделать бесхребетным остальное население, которое будет оправдывать обыски в домах крымских татар. Это очень важно. Сначала сделать информационную бомбардировку. Это мы видели уже в России уже не раз. Помните тогда, когда говорили лица кавказской национальности, там все такое прочее. И вот все такие ходили, как бы озираясь на лиц кавказских национальностей. Потом их депортировали с Москвы, из Петербурга, где бы они там и находились. Здесь готовится такая же история. Крымским татарам в сегодняшнем русском мире нет места. Вся вот эта вот братья, которая от лица крымских татар обращается там, на полуострове, и успокаивая, и говоря, что мы здесь от лица крымских татар представляем народ, потому что мы дома, потому что мы вот в Крыму остались, а там кто-то уехал. Это такие слабые потуги оправдания собственной трусости. Те люди, которые от лица крымских татар, находясь в Крыму, заявляют, что у нас все хорошо и что весь народ живет, ни один из них не может дома в глаза собственной матери даже посмотреть или собственного отца. Не говоря уже о том, чтобы они не могут нормально приехать в поселок крымских татар и вообще вот такой вот взбор крымских татар, где соберутся крымские татары в поселке в каком-то компактном проживании и посмотреть им в глаза и объяснить вообще, что они делают вообще в сегодняшней власти, в оккупационной. И каким образом они могут сохранить народ там. Эти обыски еще раз демонстрируют эту новую национальную внутреннюю политику Российской империи, которая ломает косточки крымским татарам. Поэтому у нас лекарство только одно. Крым мы видим многонациональным, мы видим его мультикультурным, межконфессиональным, именно много мультиконфессиональным. И он всегда таким был.
Об этом Наман Челебиджхан очень хорошо говорил, он когда говорил, что Крым – это такой букет благоухающих цветов. И аромат от этих цветов, которым являются многонациональный Крым, распространяется на всю территорию земли. Нам, крымским татарам, сейчас это испытание, которое нам сейчас Всевышний послал, надо его пройти с честью. Поэтому тем мужчинам, которые себя ощущают настоящими мужчинами, должны набраться духа, смелости и вступить в наш батальон. Потому что без нас, без самих крымских татар, без сражающихся крымских татар и готовящихся к сражению крымских татар, мы Крым не освободим. Это раз. Второе. Оккупант должен знать, что именно крымские татары, коренной народ Крыма, мы вернемся в Крым. Мы будем ждать, когда это будет возможно. Но если будет продолжаться давление на крымских татар, и это давление будет нарастать, и мы увидим, что в Крыму будет проливаться крымская татарская кровь, мы зайдем в Крым раньше. Мы не для того, на самом деле, созданы нашими родителями, чтобы преклоняться или присмыкаться перед кем, а еще там тем более ходить и служить, и быть в услужениях оккупанту. Першого заступника меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла викликали до Сімферопольської прокуратури російської адміністрації Криму. За словами джерела в меджлісі, прокурор викликав громадського активіста через скарги на діяльність меджлісу кримськотатарського народу. Як повідомив сам Наріман Джелял, він прибув в прокуратуру з адвокатом, де відбулася досить вічлива розмова, в ході якої співробітники прокуратури цікавилися, чим сьогодні займається меджліс в Криму і які його найближчі плани, а також яка роль самого Джеляла в діяльності меджлісу. У нас произошла с сотрудниками прокуратуры беседа, в ходе которой они объяснили, что в прокуратуру поступают некие жалобы от граждан на деятельность Меджлиса и даже с требованием запрета Меджлиса как организации, как объединения и так далее. При этом ни фамилии, кто жалуется, ни сами бумаги нам не показали. Интересовались в основном как раз, чем мы занимаемся на сегодняшний день, какие у нас планы на ближайшее время. Непосредственно выясняли, какие мои личные функциональные обязанности. Предельно адекватно и вежливо пообщались, на чем пока и разошлись. З 1 квітня за українські номери кримських водіїв будуть штрафувати. Але отримати бажану перереєстрацію досить важко, скаржаться люди. Спочатку треба записатися в електронну чергу. Проте з 4 терміналів працює лише один. І щоб взяти квиток, люди стоять у живій черзі по декілька днів. У черзі кількасот людей. До кінця робочого дня талон отримує лише половина з них. Ни чаю попить, ничего. Нужно гонять машины, полить бензин. Люди с 2 часов ночи приезжают занимать очередь. Сидят всю ночь в машине. А кто держит список, человек 10, чтобы записать, стоят на морозе. Независимо от того, какая погода. Вот это вот 222 человека. Первый покажи еще. А я первый, вот, первый Даже еще, 70-й даже еще 71 еще даже не взял себе этот талон. Из-за этого сейчас у нас такая вот. А на морозе представьте, как это бывает. Стоим с полшестого утра. И до сих пор не получили До сих номеров? пор, видите, мест 0. Записался в 83-м, никак не могу получить. За час окупації в Криму не провели жодного капремонту. Багатоквартирних будинків, так говорить головний фахівець служби технічного нагляду Євген Ярий. Жоден проведений капремонт не був прийнятий офіційно. Він ніяких паперів не підписував, повідомляє інформаційний портал Кримінформ. Раніше міністр ЖКГ російської адміністрації Криму Олександр Жданов повідомив про початок ремонту 63 об'єктів і про підписання актів приймання ремонту 2 будинків в Джанкойському районі. Все люди, которые должны участвовать в этом деле, оказались не в курсе. То есть подрядчик сам что-то сделал и попытался подписать свой акт выполненных работ у технадзора. Технадзор, слава богу, оказался жильцом этого дома. Он тоже очень удивился, поднялся на кровлю. И вот сегодня мы поднялись на кровлю и увидели. Оценку, правильно технадзор сказал, 2 с минусом. К примеру, вот это вот железо, мы видим, что оно не держится, не прикреплено как положено, должно быть на замках. Через 2 года это все как минимум, не больше, улетит. Активістка уроженка села Демерджі Лучисто Обіє Ільясова спільно з Джафером Еміралієвим видали книгу про село Демерджі і його мешканців. Над книгою автори працювали близько 10 років. Спочатку були невеликі брошурки зі спогадами. Багато інформації було отримано під час проведення зустрічі односельців.
Книга складається з понад 800 сторінок. Тут наведені біографії близько 200 уроженців села. Дуже багато фотографій і згадок. Її тираж – 500 примірників. Їх направлять до шкіл і бібліотек. Офіційна презентація відбудеться 16 лютого в бібліотеці імені Ісмаїла Гаспринського. Мне всего было 4 года, когда выселили нас. Но то, что мы проводили встречи, и их выступление записал, была выпущена в 2005 году первая книжечка «Демарджелер Коршулера». Потом сами старшее поколение написали всех соседей. И вот после этого можно было уже начать собирать материал, бывать в селах, городах по Крыму, где живут наши демержинцы, описывая их интервью, выпустить эту книгу. 1600 фотографий они мне дали, скомпоновав их непосредственно в эту книгу, выпустить ее. Если мы напишем историю села и кто там жил, соответственно, мы в Крыму сохранимся как народ. Вночі невідомі при в'їзді на окупований півострів розрізали білборд з написом «Україна. Кримсько-татарська автономія». На пропускному пункті Чонгар білборди розташовувалися в буферній зоні на адміністративному кордоні з Кримом. Однак після того, як контрольний пункт Чонгар передислокувався ближче до Криму, вони опинилися на українській території. Бійці громадського формування «Аскер» спільно з прикордонниками контролюватимуть адміністративний кордон з Кримом. Сьогодні на контрольно-пропускному пункті Чонгар пройшли практичні заняття громадських активістів. Бійці ознайомилися з правилами роботи на кордоні. Детальніше дивіться в сюжеті Гульсум Халілової. Розкажу вам про несення служби на вартового шламбаума прикордонного ряду. Потім розкажемо порядку огляду транспортних засобів в зоні митного контролю. Евеліна переїхала на материк через рік після анексії Криму. З перших днів бере участь у громадянській блокаді. Тепер разом з прикордонниками контролюватиме адміністративний кордон з півостровом у складі формування «Аскер». Силами активистов гражданской блокады было создано громадское формирование, которое будет помогать таможенникам и пограничникам контролировать КПВВ Чонгар, Чаплынка, Каланчак. Вот у нас были до этого теоретические занятия, теперь у нас сегодня практические занятия. То есть мы уже на деле на КПВВ уже видим, что происходит и как себя вести в данных ситуациях. А наши активисты будут находиться в данном вагончике, покрашенном в желто-блакитный цвет, так как это и нормы КПВВ. Ну і ми, так як ми патріоти України. На контрольно-пропускному пункті Чонгар бійців ознайомили з правилами роботи на кордоні, пояснили їм права і обов'язки на практиці. Основним завданням формування є спостереження і виявлення порушень. Практично показали повністю, як будуть члени громадського формування виконувати свої завдання по охороні адміністративної межі. По даному громадському формуванню заходи вже майже закінчуються. Зараз завершуються заходи перевірки списків даного громадського формування. Після того, як списки будуть перевірені, під керівництвом підрозділу охорони кордону відділу Чонгар буде прийнято заліків даного членів громадського формування. По завершенню, по прийняттю цих заліків будуть видані відповідні довідки, що дані члени громадського формування пройшли підготовку, успішно здали заліки і допущені до несення служби в спільних прикордонних нарядах з представниками Державної прикордонної служби. Громадські активісти протягом 4 місяців брали участь у блокаді Криму на пропускних пунктах Чонгар, Каланчак і Чаплинка. Тепер стежитимуть за дотриманням постанови Кабінету міністрів, які обмежує поставки харчів до анексованого півострова. Это первый шаг, опять-таки, становления Украины гражданскому обществу. То есть это мы показали пример, как общественное объединение будет контролировать таможенные и пограничные служби. Я маю певну громадську позицію і підтримую кримських татар, тому що Крим – це Україна, і ми маємо бути разом, і має бути у нас перемога, і ми маємо йти до цього, і до цих цілей, і дуже велика перемога вже є на цьому шляху, і ми маємо довести все до кінця. Водії, які проїжджають кордон, сподіваються, спостерігачі прискорять процес перетину кордону і допоможуть виявляти правопорушників. Головне, щоб був порядок. В любой стране, в любом городе, как говорится, тем более таможня, чтобы не было терактов, чтобы не было как бы вот этого всего, это положено так, это я приветствую. Давайте поживем, увидим. Если они себя зарекомендуют с лучшей стороны, значит будем приветствовать через какое-то время их.
правильно? Пройдет промежуток времени, мы увидим, узнаем, как они работают. Отношусь, как говорится, очень нейтрально к этому всему. Вот. Если это происходит, значит, это кому-то надо. Ну, если сверх не решили, значит, правильно. Мы-то ничего не решаем же. Решают, а выше надо же. Значит, правильно решили, значит, так нужно было. Практичні заняття на кордоні триватимуть кілька днів. З 15 лютого бійці Аскер вже будуть стояти на кордоні. Гульсум Халілова, Асан Імінов, Заман, АТР. Чи впливали ФСБ і радник президента Росії Владислав Сурков на події на Майдані? Цим питанням зайнялася Генеральна прокуратура України. Як повідомили Радіо Свободі у відомстві, зустрічі Суркова і російських спецслужб з керівництвом держави та правоохоронними органами у Києві були точно. У жовтні минулого року в Генпрокуратурі підтвердили, що в ході Революції Гідності до Києва кілька разів приїжджали співробітники ФСБ. 27 осіб в грудні 2013 року, 7 осіб в 20-х числах лютого і 7 20 лютого 2014 під час розстрілів на Інститутській. Також в Києві був радник Владимира Путіна Владислав Сурков. Зустрічі були, розмови були, певний вплив був. Слідство перевіряє, наскільки цей вплив дійсно призвів до тих трагічних наслідків, які сталися. Тобто, чи це були рекомендації, чи це були прямі вказівки, чи це було орієнтування на те, яким краще чином здійснювати протидію протестним акціям. У Києві презентували посібник, що спростовує найпоширеніші міфи про Крим. Книга під назвою «Антологія сучасної кримської міфології. Російська та українські міфи про Крим, кримчан, кримських татар та анексію» розповідає про реальну історію півострова, стверджують автори. Розвінчувати найпоширеніші міфи про Крим взялися історики та громадські активісти. У брошурі 30 історій, які, на думку видавців, є найбільш суперечливими та неправдивими, які існують щодо півострова, його жителів та анексії. Неправда, що Крим є ісконно руською землею. Насправді росіяни в Криму становили маргінальну меншість протягом багатьох століть. За ревізією 1793 року, тобто вже через 10 років після анексії території Кримського ханства Російською імперією, лише трошки більше 6 тисяч росіян на весь Кримський полуостров нараховувалося. Кількість росіян перевищила кількість кримських татар лише в 1901 або 1902 році, не раніше. Тобто до 20-го століття говорити про якийсь російський Крим – це є абсолютний міф. Протягом кінця 18-го, всього 19 століття Крим – це була типова мусульманська південна тюркська провінція, яку завоювала Російська імперія оружною рукою і утримувала, як і більшість інших провінцій. Якщо в свідомості кожного мешканця України, а судячи з того, що ми видали її російською, ми сподіваємося, що і це вплине якось, можливо, вплине і на росіян, то тоді і вся решта посиплеться, і ми будемо сподіватися, що історична правда переможе. Колишній депутат Держдуми Росії Костянтин Боровий розробив план по деокупації Криму. Про це повідомляє інформаційне агентство NewsAder. Російський опозиціонер запропонував якнайшвидше відновлення статусу кво, який існував до лютого 2014 року, повернення до міжнародних договорів про Крим, підписаних до окупації півострова. Операція по поверненню Криму, на думку Борового, повинна складатися з таких етапів. Перше – виведення озброєння і Збройних сил Росії з території півострова. Друге – введення на територію Криму сил МВС України, Тимчасової адміністрації України та спостерігачів ОБСЄ. Третє – виведення МВС Росії з Кримського півострова. Четверте – введення на територію Криму Збройних сил України. На думку Борового, подібна поетапна операція з виведення російського контингенту допоможе уникнути зіткнень з українськими військовими. Тисняву під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року спровокували проросійські активісти. Це доводить коментар учасниці тих подій у сюжеті Севастопольського телеканалу. З матеріалу випливає, що на мітинг зорганізовано завезли активістів з Севастополя. Одна з учасниць подій визнає, що тиснява виникла саме через натиск проросійських активістів. У нас была просто масса. Ребята рвались в бой, ребята начали давить друг друга. Вот. То есть в основном все жертвы там от того, что вот давили друг друга. Ну, кто в первых рядах, те смогли еще контактировать с противником. Виставу «Справа 26 лютого» готують до постановки в Київському театрі «Постплей». За словами митців, акторами стануть безпосередні учасники мітингу біля стін Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року.
Театр свідків покликаний розповісти про ті мотиви, почуття і емоції, які вивели тисячі людей на вулиці Сімферополя в пориві запобігти приєднанню Криму до Росії. Будуть зачитані свідчення так званої потерпілої сторони. До них будуть апелювати учасники вистави. Героєм вистави стане київський хлопець, який дійсно нічого не знає про ті події. І в ході вистави буде дізнаватися правду. Какой вердикт он вынесет, с чем он уйдет, это очень важно, потому что этот мальчик, он олицетворяет собой нашу страну, да, наших граждан. Воно є в полі медійному. Є ці якісь хроніки, там є якісь інтерв'ю, є якісь там уривки з ток-шоу, але нема живого людського якогось, живої людської згадки там немає про ці події. А для театру, для нас дуже важливо саме олюднення цієї теми, показати взагалі події того року, які відбулося, показати через призму людей, не через призму медіа, не через призму політиків, не через призму там позицій, чи то буде проросійська, чи то буде проукраїнська позиція, а саме через призму того, кого ми називаємо простими людьми, просто учасників тих подій, що вони відчували, як вони зараз про це рефлексують, яке їх бачення майбутнього. Євросоюз запустив російськомовний сайт для боротьби з російською пропагандою і спростування дезінформації. Сайт призначений для жителів Росії, країн Євросоюзу та держав Східного партнерства. Всім, хто заходить на сторінку Європейської служби зовнішніх зв'язків, пропонується підписатися на щотижневий огляд дезінформації. Так, дезінформацією за січень виявилися сюжети і тексти телеканалу Russia Today, агентства «Спутник», «Комсомольської правди», Life News, газети «Ізвєстія», Першого каналу і «Росії-1». Питання створення російськомовного телеканалу обговорюється в ЄС 2014 року. У січні 2015-го Великобританія, Данія, Литва і Естонія підготували спільний документ, в якому назвали російську пропаганду реальною загрозою безпеки на східних кордонах ЄС. В інтернеті набуває популярності відео пісні про Крим у виконанні 17-річної росіянки. Школярка з Єкатеринбурга Ліза Монеточка сама пише вірші і музику, виконує їх під акомпанемент синтезатора, сама викладає в мережу. Незважаючи на невисоку якість виконання і примітивні тексти, пісні Лізи раптово набули популярності. Деякі з них потрапили в ефір радіо «Срібний дощ» і на регіональні телеканали. Особливо популярною стала пісня «Українське питання». Ни дня без войны, стены трещат по швам, будто вожжи судьбы страны принадлежат лишь нам. Мама ушла бомжевать в шалаш, папа из сейфа достал калаш. Он говорит, что Крым не наш, я говорю, что наш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. В нашей квартире царит погром, клетный ковер сожжен. Папа бежит за мной с топором, я на него с ножом. На украинский вопрос-ответ мы не находим уж много лет. Наразі це всі новини. Залишайтеся з АТР. Дивіться наступні випуски «Заман». До побачення.